вломились в дом, избили отца, избили мать. Они меня побили. Фактически, ну, живут родители в постоянном страхе. Руки убрали, да? Чому людина повинна сама приходити до вас і казати, розгляньте мою скаргу? Залишіть, будь ласка, залу, колеги. Мы практически всю жизнь, совершеннолетие до того, как закончил школу, мы жили на Печерске, в общежитии в однокомнатной. Отец, да, все время хотел, собирал деньги на, так сказать, жилплощадь более адекватную, ну, с нормальными условиями. В 2006 году просто взяли сумму денег в банке для покупки недвижимости. Мы приехали сюда и... Я буквально сидел в машине, ну вы представьте, после однокомнатной квартиры, там, знаете, 18 квадратных метров, дом. Он говорит, выходить смотреть будешь? Я как сейчас помню, говорю, нет, у меня своя комната будет? Он говорит, да. Я говорю, я согласен. Полностью все документы официально, все, вот это оригиналы, смухами печатаны. Был, ну, договор, полностью были просчитаны проценты, суммы выплаты и все, ну, гасилось все вовремя, всегда досрочно, до 2015 года. После 2015 года уже фактически отец ушел на пенсию, и ему неудобно было из-за того, что курсовая разница была большая. Он хотел, чтобы пересмотрели условия выплаты, чтобы сделали какие-то, ну, тоже из-за того, что курс резко вырос, ну, какие-то, ну, пошли навстречу как-то. Ну, они не захотели, не уведомив нас, в частном порядке, в единственном лице, просто начали судебные разбирательства, и все. Мы узнали решение суда уже через 5 лет, что 5 лет идут судебные заседания, и у нас, можно даже это понять, увидеть ни одного уведомления. По факту мы уже столкнулись с тем, когда начали узнавать, что дом без нашего вообще какого-то участия, это просто выставляется на сетап. Це торгівельна площадка, електронні торги з продажу арештованого нерухомого майна. Проте жодних повідомлень від приватного виконавця він не отримував. Приватний виконавець, який виклав заявку на електронні торги, не здійснював оцінку вартості майна, не здійснював ознайомлення з предметом нерухомого майна. При цьому будинок було оцінено у 2 мільйони гривень. Наголошую, що ця вартість є заниженою. Ось було реалізовано будинок на електронних торгах, і фізичною особою було придбано право власності на цей будинок, незважаючи на те, що до цього ухвалою Києво-Святошинського суду було накладено арешт на цей будинок. Накладення арешту на будинок означає, що жодних реєстраційних дій з відчуження нерухомого майна забороняється вчиняти. Ось, проте, незважаючи на ухвалу суду, якою накладено арешт, приватним нотаріусом було переоформлено право власності. Дом по факту продали після того, як був наложений арест через місяць. Дальше происходил рейдерский захват дома. Пытались сделать рейдерский захват на Рождество. Просто перелезла сюда частная охрана. Зашло 5 молодых людей под видом газовой службы проверки. Ломились в дом, избили отца, избили мать. Я ее не трогал руками вообще. Они приехали с документами, которые не являются юридической силой, никакой не имеют на сегодняшний день. Они не приехали с судебными приставами, не приехали с исполнителями, державным выконавцем. Они просто приехали в частном порядке, ну, вломились с документами и хотели просто рейдерским захватом забрать себе дом. Я не знаю, как это квалифицировать, но ОПГ не ОПГ, но то, что это ребята, которые не первый день этим занимаются, это точно. Того ж дня, коли наш клієнт і ми дізналися про те, що право власності було протиправно переоформлено, ми звернулися зі скаргою до Міністерства юстиції України на дії приватного нотаріуса. Прошло более 2,5 месяца, вот мы ждем. Фактически, ну, живут родители в постоянном страхе.
копія скарги, яка не надходила на вашу колегію. Не надходила, ви кажете? Надходила. Так. Але пройшло вже більше 30 діб, навіть більше 45 діб, відповіді досі заявник не отримав. Ви показали папірець. Давайте ми зафіксуємо, надайте, будь ласка, секретарю цю інформацію, і секретар зафіксує, надасть відповідь. Якщо ви хочете зараз з'ясувати інформацію, секретар колеги з'ясує, хто спеціаліст, де ця скарга і надасть цю інформацію скаржнику. А взагалі передбачені якісь норми, там період, скільки часу дається на вивчення даної скарги і розгляд її? Я вам роз'яснення законодавства, ви зараз хочете отримати. Ну, так? Я, до речі, тільки що читав, у вас там вивчено. Ну, бачите, все написано. Ну, пройшло більше часу, чому так? Я не знаю, чому так. Зараз з'ясують цю інформацію і нададуть її скаржнику. Залишіть, будь ласка, залу колеги. Хорошо, ми почекаємо в коридорі, щоб нам надали відповідь. Дякую. Значить, Валерій Валерійович, так. Дивіться, яка ситуація. Зазначена ситуація доведена до відома керівництва. І найближчим часом, слідкуйте за офіційним сайтом, скарга буде винесена на розгляд. Скажіть, а чому це не можна було зробити без нашого візиту? Передбачено законодавством. Всі скарги, які надходять до Міністерства юстиції, вони всі розглядаються. Ні, це зрозуміло, тільки дивіться, пройшло вже більше 30 колегії, днів. Я не повноважений вам давати коментарі. Ну, у вас же на стенді вивішена процедура розгляду скарг. 30-45 днів. Ну, ви ж самі бачите, що пройшло більше. Чому не розглянули цю скаргу? Чому ви чекали, що ми прийдемо, чи я? Дякую вам за увагу. Через це страждає право власності і страждає ціла сім'я. Це можна залишити, так? Ви чуєте? Так. Вам кажуть, що люди зараз на пороховій бочці сидять. Діти знаходяться проживати в цьому будинку, їх позбавлено право власності. Чому людина повинна сама приходити до вас і казати, розгляньте мою скаргу. Чому ви цього не зробили передбаченому законом порядку? Будь ласка, я не розглядаю скарги, я не компетентний обговорювати питання, які виноситься на колегію. Але ви ж розумієте, що порушені терміни. І зараз у нас відбувається засідання. Я розумію, що така ситуація, те, що ви запитуєте, але я не компетентний. Хто за це понесе відповідальність? Я не компетентний коментувати і відповідати на дані питання. Чудово, ви не компетентний. Таким чином їхня бездіяльність сприяє поширенню таких ситуацій. У нашій ситуації це страждає сім'я, до якої входять два пенсіонери, троє малолітніх дітей, які можуть бути незаконно позбавлені права власності з огляду на те, що дії приватного нотаріуса не контролюються уповноваженим органом, а саме Міністерством юстиції України.